Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі програма «Акценти». І сьогодні у нашій студії начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол. Вітаю вас. Добрий день. Ви щойно повернулися з засідання комісії з техногенної безпеки. Які питання обговорювали? Чи зачіпали питання випускного? Яке всіх так цікавить це питання? Ну, найбільше, напевно, цікавить, особливо випускників. Я на комісії казав, кажу, мене не чіпайте і не запитуйте, тому що в мене два випускника, син і пасинок, я об'єктивно не можу дати відповідь. Ну, але відповідь одна, в ході бути, урочистостям бути, відповідно з дотриманням правил безпеки, правил карантинних норм. Тобто на комісії по техногенній безпеці обласного рівня прийнято рішення, що не забороняти ці заходи. Відповідно, дати на відкуп органам місцевого самоврядування і комісіям по районах, для того, щоб вони могли це або підтвердити, або заборонити, хоча ще є друге рішення якраз за місцевими комісіями. Але я думаю, що вони також підтримуються нашої думки, що можна провести на сьогоднішній день заходи на вулиці, можна з дотриманням санітарних норм, відповідної санітарної відстані між людьми, з застосуванням захисних масок, і я думаю, що все пройде досить добре. Єдине, що на що наполягала поліція і підтримали нас всі, в принципі, члени комісії, про те, що відповідальність за дотримання санітарних норм якраз покласти на організаторів, на керівників освіти, які будуть забезпечувати урочисті офіційні заходи. Ну, а вже вечором, коли буде святкування, то поліція буде спостерігати, щоб дотримали санітарні норми. Ми будемо звертатися до розважальних закладів і до батьків, до батьківських комітетів, до дітей, щоб вони дотримувалися також санітарних норм. Всі випускники можуть видихати спокійно. Так, якось буде. Надіємося, що буде все добре. Давайте тепер поговоримо трішки про статистику, про числа. Яка статистика злочинності за останніх півроку в Тернопільській області? Ну, я хочу заспокоїти зразу тих, що нас дивляться, що в нас досить непогана, стабільна оперативна обстановка. За 6 місяців ми вже маємо цифри, які ми можемо аналізувати, на яких ми можемо дивитися. У нас за 6 місяців мінус 8% загалом статистика по злочинах, по загальній кількості злочинів, але саме цікавіше подивитися по тому, що в нас є по тяжких, особливо тяжких злочинах. На жаль, все-таки в нас були вбивства в цьому році, їх було 5, всі вони розкриті. Це радує мене і радує інших правоохоронців про те, що робота проводиться, вона ефективно проводиться. По таких резонансних злочинах, це у нас тяжкі тілесні ушкодження, їх в цьому році було 7, трошки менше, ніж в минулому році, хоча вбивств також було 5 в минулому році за такий період, тобто ми не бачимо якогось такого росту. Хоча по цих категоріях важко там оцінювати, тому що це одиночні трагедії, про які треба говорити про кожного окремо. 7 тяжких тілесних ушкоджень цього року, з них всі розкриті, з них є 2 випадки, де люди померли внаслідок нанесення таких тяжких тілесних ушкоджень. Вони також розкриті. Ми мали 2 зґвалтування, де були встановлені особи, вони притягнуті до відповідальності. Позитивно те, що в цьому році у нас на 26% менше крадіжок різноманітних, там як і з проникненням, так і без проникнення, там не тяжких крадіжок. Це хороша тенденція, на чверть менше крадіжок, хоча більше я пов'язую, напевно, з карантином, у нас багато людей було вдома, у нас велика кількість зменшилась крадіжок з квартир, це на 28%. Напевно, це об'єктивно це впливало, хоча ми працюємо по групах і по зальотних групах, у нас такий є свій жаргон, тобто по гастролерах, які приїжджають з інших регіонів, відслідковуємо їх, виловлюємо і це впливає. Приємно, що в цьому році у нас на 38% менше грабунків, якщо ми порівняємо 6 місяців минулого року. В цьому році їх було 44 випадки. На початку року ми задокументували одного серійника, біля десятка в нього було грабунків, де він грабував дівчат, жінок. І були одиночні грабунки, які ми фіксували в цьому році. Якщо взяти по цифрах, то з грабунків у нас 70% розкриття. Звичайно, залишається нерозкриті злочини, над якими ми працюємо. Важливо зазначити, що в цьому році лише за 6 місяців було лише 3 розбійних напади, 2 з яких було розкрито, один залишається по Ланівцях не розкритий. Їх є небагато і можу переконано говорити, що люди наші живуть в більш-менш безпечному середовищі. Тобто, не дивлячись на те, що ми маємо проблему з наркоманією, ми маємо проблему з крадіжками, грабунками,
І вони є все-таки, але в нас середовище безпечне, і одиночні випадки, коли є які загрозливі, скажімо так. Хоча хотів би зазначити про те, що важливою складовою зараз залишається якраз громадська безпека, застосування зброї, виявлення зброї на цьому році. Майже 100 випадків виявлення зброї, боєприпасів, гранат. І ми бачимо останні випадки, коли луцький терорист, коли полтавський терорист, де вони мали відповідно зброю, вибухівку, яку використовували з метою залякування. І, на жаль, в нас є зброя, і ми працюємо над тим, щоб її максимально виявляти, щоб мінімізувати випадки користування цією зброєю. Останній випадок, коли на перехресті вулиця Збаразька був виявлений бус на донецькій реєстрації. Також переполоху багато було в Тернополі. Ми перекрили практично дуже велику транспортну дорогу і застосовували вибухотехніки спеціальні прилади для того, щоб підірвати вікно, для того, щоб можна було в випадку, якщо б там була вибухівка, щоб цей бус також або розмінувати, або підірвати ту вибухівку. На щастя, виявилося, що не було вибухівки, не було зброї, був безпечний. На другий день ми знайшли власника, який толком не міг пояснити, чому він залишив на оживленому перехресті автомобіль. Хоча ми розуміємо, що він був, напевно, в нетверезому стані і побоявся відповідальності і втік з місця, коли десь там його вже намагалися затримати. От про вбивство була така гучна справа, вбивство іноземного студента. Так, і на якому етапі зараз йде слідство? Може, трошки більше розповісти про це? Багато не розповім, бо в основному це трагедії. Трагедії, як і тих людей, які втратили рідного. В даному випадку іноземний студент загинув від рук українки, громадянки України, значить, дівчини, неповнолітні. Трагедія так і її сім'ї, але є факт, вважаю, що він підтверджений, що вина буде доведена по тих інформаціях, по тих доказових базах, що там є. На даний час слідство продовжується, проводиться психолого-психіатрична експертиза цієї жінки для того, щоб визначити, в якому стані вона була, коли вона вчиняла цей злочин. І думаю, найближчим часом справа вже буде слухатися в суді. Воно резонанс за собою потягнуло, але нам допомогло, щоб були свідки-очевидці, непогане відеоспостереження, яке нам допомогло швидко розкрити цей злочин і буквально за декілька годин встановити і затримати цю дівчину, яка це зробила. Враховуючи оцю інформацію, якраз хочу зараз звернутися до органів місцевого самоврядування області і подякувати тим, які нас прислухаються. Гарне відеоспостереження, гарні проекти «Безпечне місто», «Безпечне село» дозволяють на сьогоднішній день тим громадянам, які слухняні, тим громадянам, які хочуть бути в безпеці, допомагати бути в безпеці. Тому що відеоспостереження на вулицях, відеоспостереження в закладах там, харчування, в магазинах дозволяє бачити злочинців, допомагає нам швидко розкривати ці злочини і забезпечує якраз безпеку законопослухняних наших громадян. Ще була така справа. Тернопільські правоохоронці, вони затримали злодіїв, які поцупили старовинні ікони. От про ікони дуже багато говорили. І яка доля ікон і самих викрадачів? Викрадачі під вартою, ікони повернуті не всі. Викрадені ікони, наскільки мені відомо, що деякі вже повернуті, деякі ще в нас знаходяться. Ми завдяки тому, що розпостили цю інформацію, роздали цю інформацію через засоби масової інформації щодо тих ікон, які ми вилучили, зараз на сьогоднішній день виявили вже 15 ікон, які були викрадені з різних місць, які були втрачені, і на сьогоднішній день є процедури, які проводяться з метою повернення якраз справдивим власникам цих ікон. Звичайно, більша кількість цих ікон і артефактів, які там були, вони є, скажімо так, в приватній колекції вони були законно отримані, але мета якраз цієї акції було перевірити, чи наскільки вони були законно отримані. Адже це був один, скажімо так, маршрут злочинців, через який вони легалізовували викрадене. І
На жаль, багато чого було викрадено, воно вже пішло до інших власників, в інші колекції, які ми зараз не можемо відслідкувати. Але призупинили діяльність цієї організованої групи, вона документувалася в управлінні стратегічних розслідувань, розслідували слідчі головного управління Національної поліції в області, і досить ефективна була операція. Хоча багато сил, засобів ми на неї потратили, але ми всі розуміємо, що таке релігія, що таке релігійні установи і релігійні споруди, і ікони, коли в селі викрадають ікони, на які люди молилися століттями, тобто наскільки це важливо для цих мешканців того населеного пункту, звідки це було викрадено, і тому ми так багато сил, засобів приділяли для цієї справи. А в яких це було містах, де це було викрадено? Ми тоді працювали, звідки викрадено? Викрадалося в різних областей, ми бачили Вінниця, Одеса, Тернопільщина, Хмельниччина, наскільки, якщо я не помиляюсь, а працювали ми вже з людьми, які були причетні до цієї злочинної діяльності в місті Києві, в місті Одесі, в місті Хмельницькому. Тобто майже по всій Україні? В основному, самі розумієте, що злочинці-гастролери, які крадуть такі речі, вони працюють в основному по інших регіонах, де можна сховатися, де можна завуалювати там різними методами автомобіль, на якому працюють, тому що пішки вже не ходять, де можна там сховатись від камер, де можна не натрапити на поліцію. Звичайно, вони проводять спочатку пошукові роботи, вони ходять в різні храми, ходять, моляться, придивляються, шукають об'єкти, які будуть цікавити покупців, бо більш багато випадків таких працюють від покупця. Тобто є колекціонер, який хоче ікони там 17, там 16, 18 століття, такого-то напрямку, в таких особливостях, і тоді вже злочинці шукають такі ікони і крадуть. Група ця, не ця група, окремі, скажімо так, ростки цієї групи нами документувалися в 2012 році. Перед тим, що також ми бачили, тобто у нас є працівники поліції, які вже з досвідом, які з тими злочинцями пересікалися. Ми коли побачили, що знову йде серія крадіжок, ми вернулися по тій старій інформації, де ми мали можливості контролювати таких людей. І завдяки цьому якраз було розкриття цього злочину. Далі в нас дорожньо-транспортні пригоди, які трапляються досить часто на дорогах міста і області. І чи є ділянки, де аварії виникають найчастіше? І чи встановлюєте, можливо, більший контроль? Посилюється. Звичайно. ДТП стається за різних причин. Якщо б була можливість, я хотів би там заакцентувати увагу, що так, причини так. ДТП не тільки окремі аварійні ділянки. Звичайно, це суб'єктивна поведінка водія. Тобто алкогольне сп'яніння, стомленість водія, наскільки водій підготовлений до водіння. Друге питання – це дорожнє полотно, це розташування знаків, розташування доріг, розв'язки, розвилки і так далі, тому подібне, і якраз регулювання цього руху на дорозі. Третє питання – взагалі відношення населення до того, як водії себе поводять і ментальність водіїв. Ми звертаємо уваги, досить серйозну увагу звертаємо на місця, де стаються ДТП. Ми неодноразово бачили про те, що в окремих місцях є місця, де набагато більше ДТП стається, набагато тяжчими наслідками. Так, є в патрульній поліції відповідно відділ по безпеці дорожнього руху, який контактує з органами місцевого самоврядування, який контактує з підприємствами, які обслуговують дороги, на балансі яких є дороги, і ми займаємося тим, щоб регулювати ці місця. Всі ми знаємо страшне перехрестя біля села Дархів Теребовлянського району, де було безліч ДТП з важкими наслідками. Люди путали головну дорогу з другорядною. На сьогоднішній день там встановлені знаки, встановлені світлофор. Ми бачимо, що там вже спокій. Тобто є регулювання відповідне. Нас дослухалися наших порад балансу утримувачі доріг і зробили те, що є. В місті Тернополі системна робота на протязі 4-5 років, тих, коли я вже керую на ГУМП,
дала свої результати. Ми маємо дуже мало випадків, коли люди гинуть в Тернополі. Так, багато аварій, але в основному це аварії, пов'язані з матеріальними збитками або там незначними тілесними ушкодженнями. Звичайно, є негативні випадки, коли люди гинуть, але це тоді, коли стаються грубі порушення з сторони водія, тобто суб'єктивна поведінка водія, коли перевищення в нетверезому стані, перевищення швидкості в нетверезому стані або в стані наркотичного сп'яніння, ми мали такі декілька прикладів. Зараз проблемна ситуація Біла, перехрестя Білій, виїзд Біла на об'їзну дорогу. Ми вже 3 роки добиваємося для того, щоб виділили кошти, для того, щоб там зробити розв'язку, зробити кільце, щоб мінімізувати ті ДТП, які там є. Кожен місяць там ДТП. І ДТП стаються, на жаль, з тяжкими наслідками, тому що там швидкість, хтось йде на швидкості, хтось путає, знову ж таки, дорогу основно з довгорядною. Робота в цьому напрямку проводиться. За цей період півроку, от якщо ми можемо проаналізувати, у нас зменшення ДТП по смертях, 7 випадків ДТП, де загинули люди, от за 6 місяців. В минулому році їх було 23. Це дуже серйозна різниця. Були під час карантину такі випадки, що в день взагалі ДТП не відбувалося. В нас є спеціалізований відділ по розслідуванню дорожньо-транспортних пригод. Хлопці ходили руки в боки і кажуть: «Боже, яке щастя, нічого не робимо». Кажу: «Не переживайте, вам роботи завжди хватить». Ну, звичайно, я жартую, але карантин вплинув на те, щоб було трошки спокійніше на дорогах. От якраз про карантин хотіла би більше трошки поговорити. Він вніс корективи в життя усіх людей і в роботу багатьох людей. А що змінилося в роботі поліції цей період? Надто велике навантаження, звичайно, через карантин на поліцейські підрозділи. Мало того, що ми повинні спостерігати за громадським порядком, його підтримувати, реагувати на злочини, на повідомлення. Але під час карантину менше було злочинів, менше було подій такі, де втручалася поліція. Розумієте про те, що поліція не тільки розкриває злочини. Раптові смертя, самогубства, нещасні випадки – це все робота поліції. Превентивна робота з неповнолітніми. Коли неповнолітні сиділи вдома, на жаль, вдома не всі сиділи. Намагалися десь різноманітнити свій досуг, і були і проблеми з цим. Зменшення крадіжок, але збільшення нарядів поліції по реагуванню на порушення карантинних норм. Ми кожен день робили до 30-40 нарядів додаткових для того, щоб працювати якраз по карантину. Позиція міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції була первинна, ми її підтримуємо. Це максимум профілактики. Ми розуміємо про те, що 17 тисяч гривень – це великі гроші. Поліцейський на сьогоднішній день, там середня зарплата там 11, 12, 13 тисяч гривень поліцейську. Уявіть собі, оштрафувати людину на 17 тисяч гривень, скільки вона має віддавати. Тобто вся робота поліції щодо порушення карантину була в першу чергу профілактична. Ми звертались до людей, люди мінімізували порушення карантину. Це немає ніяких проблем, ми тоді дякували. Звичайно, перевіряли, чи це порушення потім знову ж не допускалося цими людьми. У випадку, якщо був рецидив, ми тоді вже складали протоколи. Бачимо досить лояльне питання, лояльне відношення судів до цих протоколів. Більша половина їх закрито. Ну, але це питання суду. Не буду обсуждати і осуждати, хоча, може, для тих людей, які вже дійшли з протоколом до суду, буде це наука, і вони будуть дотримуватись тих норм. Ми розуміємо про те, що якраз саме забезпечення цих карантинних норм в нас практично мінімізувало кількість захворювання і мінімізувало кількість наслідків захворювання. Сьогодні заступник головного санітарного лікаря виступав на комісії і говорить, каже, у нас не питання в першу чергу мінімізувати кількість негативних наслідків хвороби, тобто смертей або тяжких наслідків цієї хвороби. Тому що ми розуміємо, що втримати вірус ми не можемо. Все рівно люди між собою спілкуються,
Карантин дозволяє мінімізувати ці зв'язки, розривати їх, але все рівно ми розуміємо, що цю хворобу нам вже треба буде з нею жити, ми її не поборемо. Хіба вже після того, як буде вакцина, то вже можна буде побороти. Але зараз треба також населенню думати, дивитися, тому що здоров'я – це особисте питання кожного. І люди повинні розуміти, що недотримання карантинних норм може збільшити кількість населення, яке одночасно захворіє, а це буде мінімізувати можливість надання їм медичної допомоги. Так, як було в Італії на початку, коли місць не було і не було де ложити і надавати медичну допомогу. Більшість лікарів у нас вже перехворіли коронавірусом, мають вже імунітет, хоча з тих досліджень, що ми бачимо, діляться з нами санітарні лікарі, десь відсотків 70, які перехворіли, антитіл немає. У нас, наприклад, з поліцейських, ті, що перехворіли, не всі мають антитіла. А з тих, які не хворіли, є такі, що антитіла мають. Ну, така запутана хвороба, над якою варто ще досліджувати, яку варто досліджувати і якою варто остерігатися. Ну так, це правда. А от ви кажете, зменшилася кількість крадіжок. Але все одно наші краї, вони не припиняють свою діяльність і злодії. І чи є якісь такі, можливо, найпопулярніші шахрайські схеми? І як людям якусь інструкцію, як їм не потрапити на гачок шахрая? Ви дуже добре підмітили якраз цю тему щодо шахрайства, що я трошки її опустив. Це найбільша зараз, ну не найбільша проблема, а досить така основна проблема. Коли був карантин, а він продовжується, цей адаптивний карантин, відповідно, злочинці також перекваліфіковуються. Коли люди сиділи вдома, по магазинах не ходили, злодій не може піти вкрасти в магазині вже гаманець, транспорт не їде, карманник не може піти вже вкрасти гаманець з кишені. Відповідно, він за щось має жити і хоче жити, але жити чесно не хоче. Багато злочинців перекваліфіковувалися на телефонних шахраїв. На жаль, люди до сих пір ведуться. Це телефонне шахрайство, дзвінки, ваш син в поліції, це вже нові є, вже кіберполіція вас турбує, значить там турбують представники фармацевтичних компаній, які раніше десь маючи шахраї, мають інформацію про те, що люди купляли ліки, значить представляється про те, що там вони готові компенсувати, що ті ліки неякісні, але перекиньте нам гроші. Будь-яка інформація, що перекиньте нам гроші або дайте персональні дані, все це шахрайство. Однозначно це шахрайство. І, на жаль, ми бачимо, що от контролюємо, наприклад, деякі процеси, бачимо, що от з телефону, якого надурили людину, було здійснено, наприклад, 100 дзвінків. І 2 дзвінка в них влучно. Невелика кількість населення ведеться, але люди старшого віку, десь які мають мало спілкування, мало цікавляться, скажімо так, інформаційним життям, попадають в ці тенети. Останній випадок, перезвонили до чоловіка, представилися з Міністерства соціальної політики. У нас інформація про те, що ви там купили на 50 тисяч гривень, чи скільки ліки, ми там готові вам компенсувати 500 тисяч, але треба 250 перерахувати. Чоловік попозичав грошей, пішов, позбирав кругом, де тільки можна, перерахував шахраєм 250 тисяч гривень. Каже, що от туман запустили в очі, інформацію загрузили. Так, на жаль, шахраї користуються можливістю, там не буду говорити про гіпнози, але психологи досить непогані і впливають на людей, розкажуть. Останні випадки, які в нас були по місту Тернополь, ми через свої засоби масової інформації їх озвучили. Дві жінки ходять, представляються, похожі на представників ромського населення і національності, не буду звинувачувати всіх ромів, але дві жінки похожих на представників ромської національності, приходять, представляються соцпрацівниками. Один раз під приводом заміни грошей витягнули велику суму грошей в пенсіонерки. Другий випадок під приводом газової служби зайшли в хату, відволікли увагу, почистили хату. Прохання до мешканців міста Тернополя, області, не пускайте людей, пускайте людей, перевіряйте, будь ласка, їхні документи. Хоча в є шахраї з документами прикриття, скажімо так, то і такі випадки є, але це вже більш професійніше. Не треба чужим людям вірити з полуслова. І грошей ніхто, на жаль, чи на слава Богу, на сьогоднішній день не міняє там на інші купюри. Тобто є такі випадки. І, на жаль, велика кількість шахраїв зараз є,
Є шахрайств багато по використанню мобільного зв'язку з зони об'єднаних сил, проведення операції об'єднаних сил з окупованих територій, куди ми не можемо добратися ефективно для того, щоб притягнути таких людей до відповідальності. Будьте обережними і обережними, так. Так. І хочу зачепити ще тему безпеки, оскільки літом завжди фіксується все більше випадків травматизму, і особливо варто бути обережним дітям, наприклад, під час купання, так? І яких головних правил безпеки слід дотримуватися влітку як дітям, так і дорослим? Це одна з складових, це нещасні випадки на воді. На жаль, у нас є такі випадки, і не тільки дорослі тонуть, але й тонуть і діти. І коли два випадки, коли хлопчики по 15-16 років по двоє потопилися, це Теребовлянський, Бережанський район, це, звичайно, страшні трагедії. Найприкріше, що не мали вони вмінь плавати. Це взагалі катастрофа. Тобто, в першу чергу, батькам треба розуміти про те, що дитину треба навчити плавати. Нема можливості дати на плавальний гурток, значить, там на плавання треба вчити самому. Тому що дитина стає заручником стихії, діти пішли плавати, попали на ями і все. І витягнути їх неможливо. Ми розуміємо про те, що догляд за дітьми, як і малими, як і дорослими, повинен бути. І якби це втопилися діти там 3-4 роки, можна було би звинуватити батьків десь в недогляді про те, що таких дітей відпустили, або не доглянули, що вони самі втекли на водойму. А в даному випадку, коли дітям 15, 16, 17 років, ну це в комплексі проблема, яка повинна вирішуватися органами освіти, соціальними службами, поліцією. Ми робимо зараз максимально інформативну роботу для того, щоб довести до населення отакі нещасні випадки. Звичайно, про них говорити важко, так само, як важко про ДТП говорити, але ми насичуємо інформаційний простір цими випадками, щоб люди бачили, розуміли, що це проблема, над якою треба працювати. Але утоплення – це не одна біда. У нас випадки є ураження струмом. У нас є, на жаль, і суїцид, в тому числі серед неповнолітніх. І ці всі випадки потребують уваги, в першу чергу, сімей, тобто батьків. Нема батьків, багато батьків на заробітках, дідів, бабів, тіток, хто опікується цими дітьми. В другу чергу – це соціальними працівниками, освітою, яка займається якраз вихованням цих дітей. Ну, звичайно, поліція осторонь теж не буде стояти. У нас є ювенальна поліція, яка якраз займається цим. Ми багато сімей тримаємо під контролем, на контролі тримаємо цих дітей, які схильні до вчинення різних правопорушень. І відповідно на кожне правопорушення або нещасний випадок з дітьми ми реагуємо комплексно. Не тільки питання поліції, а питання тих людей, про які я озвучив. Добре, дякую. І дивіться, у нас залишається мало часу. Хотіли б ще зачепити тему виборчої, передвиборчої кампанії. Як поліція працюватиме в цей період? Казав один з моїх попередників для міліції, ще коли була міліція, як для коней весілля, то вибори, то така сама буде ситуація для міліції, для поліції, як для коней весілля. Тобто ми включаємося в виборчий процес зі сторони правоохоронної структури і беремо на контроль ті процеси, які будуть відбуватися, тому що порушення виборчого законодавства, як адміністративне, так і кримінальне правопорушення, це є підслідність якраз поліції. Це одна з складових, і користуючись можливістю, хотів би звернутися до всіх учасників виборчого процесу, будьте законопослушні, тому що на сьогоднішній день інформаційний простір дуже прозорий, будь-яке порушення воно швидко виявляється, швидко проявляється через Фейсбуки, соцмережі різні, через засоби масової інформації, через сайти. І ми будемо відповідно реагувати на ці всі порушення, притягувати людей до відповідальності, якщо вони таке будуть допускати. Друга складова – це охорона громадського порядку під час виборчого процесу. Ми будемо готуватися, будемо просити, знову ж таки, додаткові сили там, з центрального апарату поліції, МВС, для того, щоб нам допомогли, тому що у нас багато населених пунктів, багато буде дільничих виборчих комісій, поліцейських у нас не так багато. Але я думаю, що ми справимось і
вибори повинні пройти прозоро, чесно, як і попередні вибори, які проходили, парламентські, президентські. У нас було досить невелика кількість порушень на території області. І, в принципі, ми одне одного розуміли, і всі учасники були толерантні. Звичайно, ми очікуємо інформаційні там вкиди, провокації, як і щодо учасників виборчого процесу, так і щодо правоохоронців, в тому числі поліцейських. Але ми ці всі інформаційні провокації будемо відслідковувати і на них жорстко реагувати. Тому що цей вік популізму – це добре, але коли гадості розказують безпідставно, на такі речі ми будемо відповідно реагувати. Тому надіюся, що у нас виборчий процес пройде спокійно, вибори відбудуться і волевиявлення народу буде відображено в цих виборах об'єктивно. Дякую, дякую дуже вам за розмову. Сподіваємося, глядачам це було інформативно. Надіюсь. До зустрічі.